Олена разом з онучкою Міланою перебуває у лікарні другий день. Говорить, не знала, що існують лікарняні клоуни. Ми були просто в восторгі. Навіть внучка вон тут сміялась, пригала. Ну, і я теж дуже, коли узнала все це, що буде, я дуже обрадувалась, тому що дітям, ну, особливо в лікарнях, коли вони боліють, скучають, вот, дуже приємно було, дуже рада. Внучка сказала, що хоче, щоб клоуни завтра прийшли обратно. Вибирай, яке тобі подобається. Подобається, уважно. Мабуся не проти татуажу. До Мілани прийшла клоунеса Полі. Дівчинка каже, отримала позитивні емоції та показала Полі улюблені іграшки. І грали в ігри. І на клов наклеїли стрази. Я тут ось такий от слайд. Пластилин і ось такий от шарик. З Херсона у школу «Червоні носи» приїхав Максим. Каже, хоче бути лікарняним клоуном задля підтримки дітей. Фізично у Херсоні це неможливо зробити із-за постійних пострілів, але у нас дуже велика потреба у тому, аби можна працювати з дітьми та з військовими. Головне – це дитячі очі, коли переповнюють їх емоції. По-перше, у херсонських дітей багато проблем – це психологічні, емоціональні. За словами рівненського тренера Корнія Демедюка, задача лікарняного клоуна – викликати посмішку у дитини. До триденного навчання приєдналися 20 людей, сформували дві команди, які надалі працюватимуть у Миколаєві та Херсоні, говорить чоловік. Можливо, лікарняний клоун під час війни – це людина, персонаж, який може тебе вислухати і трішечки змістити фокус твоєї уваги. А наша задача – хоча б 5 хвилин, 10 хвилин побути «я твій». 10 хвилин я тотально твій, я слухаю тебе, тільки тебе, і спілкуюся тільки виключно з тобою. І це те, чого зараз дуже не вистачає. І наша задача полягає в тому, щоб просто заронити оці зернятка лікарняної клоунади, а воно потім проросте. Марія Бурдова розповідає, лікарняний клоун – це допоміжний інструмент для лікарів. Нас запрошують, наприклад, відкрилась нова маніпуляційна, і, звісно, дітки дуже бояться, особисто я її боялася з дитинства. Там роблять уколи, і це дуже неприємно. І нас запрошують, ми розіграємо та повністю сценку маніпуляційну, запрошуємо діток, які можуть пройти, проводимо якусь дуже складну операцію лікарняному клоуну. Ось, і потім в дитинки вже є інша асоціація, коли вона потрапляє в маніпуляційну. Задля безпечної роботи у лікарні майбутні клоуни беруть участь у заняттях з пластики та відчуття себе у просторі, розповідає менеджерка школи лікарняного клоуна Марія Бурдова. Ми навчаємо наших клоунів лікарняних, як поводитися в палаті, тому що там є дорогі медичні препарати. Ми хочемо відкрити магічний світ, тому що ми всі родом з дитинства. І, звісно, знаєте, такі речі, як фантазування, уява, насправді, в дитячому світі вона дуже важлива. Скажу чому. Тому що від уяви і фантазії потім, коли людина дорослішає, ми можемо сформувати якусь ціль і мету. І це дуже важливо. За словами Марії Бурдової, проєкт «Червоні носи» реалізується за підтримки уряду Норвегії та Данії, а також Українського гуманітарного фонду та Південної стратегії розвитку. Юлія Голокос, Роман Волинський, Суспільне новини, Миколаїв.